У Перечині з'явилася нова дитяча туристична атракція – будинок зубної феї. Таким чином, казковий персонаж поселився у центральній частині міста, а місто отримало ще одну родзинку. Зубна фея – казковий персонаж, традиційний для сучасної західної культури. Вигадав її у 19 столітті іспанський письменник Луїс Колома. Власне, ця ідея з'явилася в Іспанії для молодого майбутнього короля. Зробили таку фішку, щоб йому не було боляче королівський зуб втратити. А далі це сподобалося дуже багатьом, і розповідь відомого іспанського письменника розповсюдилася по всьому світу. До речі, уряд Канади навіть випустив 2-центову монету. На одній стороні зубна фея, яку замінюють на зубчик. Тепер же для персонажа, який в Україні є вже доволі популярний, проте не мав своєї домівки, звели власне житло. Встановили будинок у центральній частині Перечина, біля іншого відомого об'єкта – 200-річного дуба. Ця атракція зробила ще одну атракцію в Перечині – 200-річний дуб, який часто не був видний. Тепер його оздобили, біля нього стоїть будиночок феї, інформаційна табличка. Тому саме завдяки зубній феї всі побачили, що в Перечині є і 200-літній дуб, біля якого вона живе. За легендою, зубна фея приходить вночі і забирає зуб. Проте з компенсацією залишає або гроші, або якийсь подарунок. Головна ідея цього дійства полягає в тому, що дитина отримує відшкодування за біль або неприємності, якими супроводжується втрата зуба.